Йшла з базару, зайшла подивитися, що тут робиться, що чи збираються люди, чи не збираються, яке в кого мнєння. От прийшла, бачу, що тут нема нікого. Ну от ще підійшли пару жінок, стоїмо, балакаємо собі. Обсуждаємо політичне наше життя країни. Треба міняти в країні, так жити далі не можна. Треба міняти закони, треба міняти, щоб щось помінялося, владу поміняти. От, і треба, щоб ми жили достойно. Ми боямося до свого. Сюди боямося того, щоб і владу поміняти. Значить, то до кінця будемо стояти, то ходити сюди. Ну, я вважаю, що взагалі головний майдан в Києві. Тут більше так для тих, хто не може нічого. Не може поїхати на основний майдан. Ну зараз потихло, люди також не можуть стояти дуже довго. Ніяких дій не приймається, тому так. Да, я ходжу на майдан часто, регулярно, щоденно ходжу. На це місце, коли приходиш, зовсім тут аура велика. Не та, не зла, добра. Я хотів би, щоб наші дітки жили по-європейськи і в Європі.